Всім привіт! Сьогодні прийшов в гараж зранку, потрібно їхати. Всю ніч машина стояла в теплому боксі і заряджався на днях. Тобто, в принципі, була повна батарея. Спеціально на ніч залишив машину в теплому гаражі, там плюс 10 зранку у мене. Прийшов, світла немає, хоча вдома було. Я вирішив під'їхати до торгового центру, поки пару кіловат собі може якихось закинути. Тариф 9,89, тобто майже 10 гривень за кіловат. А в гаражі я заряджаюсь по гривня 70. Тобто більше ніж у 5 разів мені дешевше заряджатися в гаражі, ніж від зарядних станцій. Так, все, закінчив зарядочку. Ось просто виймаємо роз'єм. Тут у мене спилена мушка, щоб я міг спокійно витягати роз'єм без розблокування. Так, не забуваємо одягати ковпачок оцей, тому що він захищає від потрапляння вологи, грязюки і тому подібного. Трохи одною рукою це незручно робити, як завжди. Все, упаковуємо кабель і на цьому, можна сказати, процес зарядки закінчений. Так, сьогодні 30 грудня. Стою на заправочці Auto Enterprise. Трошки вирішив підзарядитись, тому що в гаражі вирубили світло, як завжди. А сьогодні треба поїздити. Не дуже велику потужність у мене бере зарядна станція, зараз 5 кВт настроїв собі. Що саме цікаве, зайшов в додаток і дивлюсь на екофактор. На екофакторі вирішив зарядитися спочатку, а подивився, там світла немає. Тобто на всьому масиві немає світла, Але подивився, Enterprise світло є. Ось така цікава історія. Вирішив поїхати на Enterprise. Причому тут по 9 гривень за кіловат у нас зарядна станція, а на екофакторі майже по 10. Але тут по 15 копійок за хвилину бере зарядка. В принципі, я вже дозаряджаюся. У мене була машина, в принципі, майже заряджена. Але в цілому дуже зручно Type 2. Type 2 у нас ось тут. Тримач. Тобто майже завжди, 99%, я ще ні разу не стояв у черзі, щоб зарядитись на Type 2 роз'ємі. Type 2 це, хто не знає, це європейський роз'єм. Ось він. Це пістолет, а там, я, може, прикріплю картинку. Коротше, кому цікаво, загугліть. Є Type 1, це американці, всі, одна фаза до 32 ампер. А в мене Type 2, європеєць, і теж 3 фази по 32 ампера. Тобто я можу 22 кВт брати тими зарядними станціями. Я їх не настраював так, але 10 кВт я брав одного разу. Але це дуже багато для моєї батареї. Тобто у мене ємність, мабуть, 40 ампер-часов, вже менше. Тому я настраю десь 15-20 ампер, не більше. В гаражі взагалі в мене там 10 ампер я настроїв. Ось так йде процес зарядки. Тобто, в принципі, я постояв не так і довго. Я 18 хвилин постояв, 1,4 кВт зарядив. Звісно, це не чадемо. Це не чадемо, що дуже швидко, але мені, в принципі, і не потрібно дуже швидко заряджатися. Так, це вже в гаражі, вечір, 30 грудня. Зарядив Трабанта, а це завтра поїду вже на дизелі. Будемо там по магазинам їздити, 31-го ще. І це ж як я резину поміняв, я так колеса і не качав. Тут прикол з цими колесами, у них йдуть залізні золотники і просто-напросто жоден насос неможливо сюди одіти, тому що зазор там дуже мінімальний.
От. Я болгаркою обточив край цієї шайби пластикової, ну гайки. І ось до 3 атмосфер від блока живлення. Блок живлення Flatpak 1500. Точно такий самий блок у мене стоїть під капотом у Трабанті. Від постоянки 330 вольт, він робить в машині 14 вольт. Так, ну коротше дивіться, золотник дуже близько. Тобто гайка була, ну ніяк вона сюди не накручувалась. Так, зараз я просто не можу це одною рукою нормально зробити. Опа. І все. Тобто, бачите, я трошки обточив її. І тепер вона туди приспокійно налазить. Ну, така історія і по Форду у нас. Так, і надіюсь, завтра вже заберу редуктор для ось цього мотора. І покажу теж, що там вийшло. Так, продовжуємо роботу по редуктору. Протягом 2 місяців, мабуть, або більше я чекав, щоб мені оце зробили. Тобто всередині у нас, це з редуктора первичний вал. Бачите, всередині там запресований, тобто він полий всередині, от шліци, які одягаються на мотор. От. А це буде у нас шліци для хвостовика КППП з задньоприводного Ford Transit. І воно буде далі йти отут на кардан. Тобто кардан піде сюди. Тобто, звичайно, редуктор у нас ось тут. Тут диференціал крутиться. Але я зроблю, що напряму буде проходити електромотор прямо на кардан. А редуктор цей, він просто потрібен для того, щоб не гуляв вал. І ось цей підшипник ось тут сидів. Токар мені оце виточив, запресував. Зараз я поїду до батька, обварю оцю штуку електродами УОНі. Можливо, зараз зроблю надріз. Ну, а можливо, робити цього і не стану. Тобто я ще подумаю. Один надріз, мабуть, я зроблю все-таки, для того, щоб як електрошпонка така буде. У мене так зроблені півосі, тобто там продольний надріз, і він заварений, і машина їздить уже все прекрасно. От. І тут, мабуть, таке ж саме щось потрібно мені зробити. Так, ну, в принципі, на цьому все. Продовжуємо роботу. Так, ось наш трабант. Ось наша сварочка, болгарочка. Трошки отак от зробили прорізи. Тепер це все обвариться. І будемо надіятися, що воно буде працювати. Ну, півосі працюють, я думаю, ця штука теж буде працювати. Так, що то... Нормально вроде, да? Сейчас я здесь чуть-чуть пройдусь. Здесь ямка немножко еще наплавлю сейчас. Но они будут закалку какую-то делать сейчас. Ну, в цьому місці, наверное, нет. Ну, я не знаю. Хай закаляють все. Їм, щоб закалку зробити, їм треба розкалити до красна. А вони не будуть це місто розкаляти до красна, тому що тут шестерня. Вони тільки зуб'я тут будуть закаляти. Та, коротше, мені кажеться, там не така буде нагрузка. Еще электрод? Так, монолит. Что, достаточно, может, чи ще? Сейчас эту ямку подправлю, потом уже вычистим. А здесь у нас что, подшипник, да? Шестерня. Там буде подшипник. А вот здесь подшипник же. Да. Поэтому там сильно не наварюй. Хай посадка родна остается. Не, ну там трогать не будет, тут она сядет сейчас. Но они, может быть, проточат или нет? Конечно, проточить. Вот здесь вот, где посадка, чтобы Я они не чуть-чуть- буду сильно сейчас, може чуть-чуть сварку позачищаем, а дальше токаря вже обточить там, Да. як їм надо. И хай посадят подшипник, да? Да. Ну, якщо буде якась ложбинка, я думаю, нічого Я там думаю, страшного. ничего страшного не будет. Да.
На X5 полуось гораздо тоньше. Так це полуось, на яку вже весь крутящий А момент. ну іде. давай, одень. Так. Вроде держится. Это что такое? Так, ну, хорош, наверное. Там вот даже я. Сейчас. Что, мы охлаждать будем чи нет? Не надо ничего охлаждать. Там же технология для закалки нужна. А мы тут сейчас их Так. закаляем. Да, это. Все, пускай, положи ее, пускай лежит. Сейчас на ветру остынет и все. Ось так у нас вийшла сварочка. Щось буде.